ты был на локауте. Ну что мне прокол? Ой, Миш. Видим, а? Они сидят. Пойду. Vabbè. Супер. What time are you talking? Возвращайся, Александр. Нового року зробимо ще один, а? Ага, ні, кількість вони це не йде. Зробимо ще один. Ні, то вже там будемо мати другу чоловіку. Ztratili? Toto je robo nemá, ne?